Літо, сонце, річка, ще нові друзі, суцільні веселощі. Неабиякий заряд позитиву вже більше як 30 років дарує своїм відпочивальникам табір «Перлина Криворіжжя». Розташований він у передмісті Кривого Рогу серед пшеничних ланів поряд із лісом. Цьогоріч місто потурбувалося про те, щоб колишній корчагінець засяяв по-особливому. Слава Сонячний і Перлина Криворіжжя не залишається поза увагою і фінансування. З кожним роком збільшується кількість коштів, які виділяються з міського бюджету на утримання цих таборів, на підтримку діючої інфраструктури. Місто Кривий Ріг – єдине місто у Дніпропетровській області, в якому виділяється лише на місто своїм трьом комунальним таборам понад 12 мільйонів гривень щорічно. Літо 2017 у Перлині Криворіжжя обіцяє відпочинок не тільки дітям, а й їхнім батькам. А з ініціативи міської влади заплановане дозвілля і для особливих категорій дітей. Загалом відпочити тут може кожен, говорять у таборі. Стверджують, вартість путівки – одна з найнижчих в Україні. А якість оздоровлення та дозвілля тут гарантують найвищу. Заїхало в нас біля 190 дітей. От плануємо в цьому році друга зміна, і буде зміна в нас дітей з батьками. Як експеримент у другу зміну плануємо рішенням і міського голови виділені кошти на оздоровлення дітей, які пересуваються на колясках. Такі діти в нас будуть з батьками. Вартість путівки на 21 день з шестиразовим харчуванням, з усіми розвагами і так далі, вона коштує 4775 гривень. Багато дітей відпочивають тут уже не вперше. Розповідають, атмосфера їм до душі, їжа до смаку, а товариство до вподоби. Постійно з дитинства в цьому лагері. В принципі, і вожатий дуже хороший, іменно зараз, це прям взагалі другий рік з ним знаком. Воспитатель хороший, дуже теж в першому отряді. Столовою кормять хорошо, за ці два дні прям наїдались всі. Достопримечательність лагеря, корчагінця, Дубрава, там тіньок, там можна посидіти, можна віддохнути, поговорити, позагорати, погуляти волейбол, піонербол. Я в цьому лагері вже четвертий рік підряд і ні в коєму випадку не збираюсь міняти його, тому що він шикарний. Здесь дуже добре воспитателі, дуже добре, воспитане, хороше. Вважати, не спять ні днем, ні ночі, можуть цілими днями не їсти, тільки щоб у нас все було і нам все нравилось. Також в лагері кожен день проводяться якісь соревновання, якісь мероприятия, ну прям кожен день, кожен вечір. Дискотеки тут є. За два дні, призвичаючись до розваг, малі господарі табору з радістю відкрили сезон оздоровлення. Перша зміна Перлини Криворіжжя покрокувала у своє літо. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.